Вигляд кривого рогу сторічної давнини ми відновлюємо за знаковими об'єктами корпусами Гданцівського човноливарного заводу, синагогою Миколаївською церквою. Нині церква розташована на 100 метрів північніше. Змінилося ще багато чого. І простежувати зміни, бачити, яким було наше рідне місто понад сторіччя тому. Ми можемо завдяки фотографіям Едуарда Фукса. Якби люди жили так само довго, як їхні твори, то сьогодні, 30 квітня 2015 року, Едуарду Карловичу виповнилося б 143 роки. Нарешті повертається з небуття ім'я видатного геолога та інженера, автора першої і найповнішої карти покладів залізної роди в Криворізькому басейні і сотень фотознімків, де увічнено промислові та природні пейзажі Криворіжжя, люди і звичаї. Ці унікальні знімки можна побачити в книжці. Криворізький альбом за фотографіями Едуарда Фукса початку ХХ століття. Упорядник видання краєзнавець Ігор Рукавіцин провів титанічну роботу зі збирання і оцифрування оригіналів цих фото, які зберігаються на скляних пластинках. Залучивши до цієї справи професіонала фотографа Георгія Аргунова. Так вдалося представити сучасникам і нащадкам значну частину фотоспадщини Едуарда Карловича Фукса. Фукс настолько всеобъемлющ, то есть насколько был всеобъемлющ этот человек, которого даже в архивах СБУ мы там знакомились с делом, мы читали его И в 1931 году, и в 1937 году його характеристика была как ходячая энциклопедия, человек, который видит сквозь землю лучший знаток кривбаса. То есть грани таланта этого человека, как и геолога, как інженера, инженера, как преподавателя, как организатора, и как фотографа, который. смог реализовать все свои лучшие качества, провести их через объектив этого аппарата. И вот действительно, вот нужно самому дойти до определенного уровня для того, чтобы это все оценить. Щойно випущене видання «Криворізький альбом позначений як випуск перший. Другий має доповнити картину того, як талановитий учений, перший викладач геологічних дисциплін майбутнього Криворізького гірничорудного інституту, турботливий батько і люблячий чоловік, репресований у 1937 році і реабілітований лише у 51-му, Едуард Фукс любив наш дивний залізорудний край.